Перший кастинг був найпростіший, оскільки експериментальна рубрика, тревел-рубрика до Євро-2012 запустилася ще у підйомі, коли я там працювала. І себе спробували всі. Не можна сказати, що педани Притула і Фрейму пробували себе у ролі ревізора. Угу. Але з цієї рубрики і з'явилася ідея у творчої ради нового каналу зробити щось окреме на ранок вихідного дня, але потім ми вже стали виходити у вечірньому праймі, то тоді з-поміж трьох Олю вибрали дуже швидко. Угу. А далі було вже складніше.